Під час повномасштабного вторгнення 48-річний Віктор Здибель на війну пішов добровольцем, розповідає мати загиблого Надія Григорівна. Мамо, я пішов на війну. Як пішов? Нікому не сказав. Я ж служив українській національній гвардії. І хто піде воювати? Я пішов. Дитина, він прийшов в відпуск на кілька днів. І бігом пішов, отмітився і прийшов. І п'ять збирається, їде, каже, дитина. Мама вже сама, як я буду сама? Я все буде добре, він мені каже, мама, вже війна кінчається. Я приїду, каже, Вітя, ще кінця нема тій війні. Як ти, каже, поїдеш? Ще молимось за покій душі спочило раба Божого, новоприставленого воїна Віктора, що проститися йому всякому рішенню добровільному. І недобровільному. Вшанувати пам'ять загиблого прийшов однокласник Сергій. Каже, бачився із загиблим Віктором 2 роки тому. Вже 30 років пройшло, як школу позакінчували. Але пам'ятаю, що був гарний, порядна людина була. І в садочку були так, і в школі разом до 8 класу вчились. Багато приходило однокласників його. Побратим загиблого згадує першу зустріч із Віктором. З Вітєю ми познайомилися. З загинувшим вже в військкоматі. І, в принципі, він був дуже достойною людиною. І всі товариші дуже жалкують, звісно, що його нема з нами. Просто нас в військкоматі перемішували по підрозділах, і як порядна людина ми спілкувалися. Далі наше спілкування було більш плотніше вже на Харківщині, там, де ми вже були як військовий батальйон. І заступали разом на позиції. Багато хлопців на нього рівнялися, оскільки він просто своїм характером, своєю поведінкою показував, як все має бути. За словами побратима, Віктор загинув 21 лютого в Луганській області від пострілу ворожого танка. Поховали загиблого військовослужбовця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.